Ну і зараз поговоримо про таке. Поїздка Путіна за іранськими безпілотниками показово принизлива. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив військово-політичний експерт Олександр Мусієнко. У росіян через санкції суттєвий брак з технологій військово-промислового комплексу, але традиційні партнери Москви допомагати Кремлю і протиставляти себе Заходу не надто хочуть. Це виглядає дещо принизливо для Росії, яка себе позиціонувала як така, знаєте, світова держава, яка має велику армію, велику кількість зброї, може погрожувати всьому світові, тощо, тощо. А тут виявилося, що за безпілотниками треба їхати, наприклад, в той же Іран. І, звичайно, що це певною мірою, з одного боку, це і принизливо. З іншого боку, це демонструє ефективність українських збройних сил, які збили велику кількість різного роду дронів російських на полях боїв. І демонструє, що, в принципі, як би там хто б що не говорив, але санкції проти військово-промислового комплексу, вони мають все ж таки ефект. Не настільки, мабуть, як би нам хотілося, але все ж таки цей ефект є. І брак технологій дається в знаки, тому вони вимушені їхати до Ірану. Іран все ж таки має контакти більше з Китаєм, який дає можливість виробляти ті ж самі безпілотники. Росія теж має, але у меншій мірі.